Міська влада показала журналістам центр соціальної реабілітації «Квіточка-самоквіточка» після капітального ремонту. Поліцейських, які затримали за кермом нетверезого депутата облради, нагородив губернатор. Відкриття незвичної виставки в галереї на Спайській 45. Про це не тільки в МСН вже за мить. В ефірі телеканалу «Март» муніципальна служба новин. В студії працює Марина Михайловська. Вітаю. 4 мільйони гривень – декілька років роботи. В міському центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Квіточка-самоквіточка» закінчився капітальний ремонт. Та це не єдиний подарунок. Заклад отримав і новий мікроавтобус, спеціально обладнаний для перевезення людей з особливими потребами. Новий мікроавтобус на 19 місць – чергове придбання для центру реабілітації «Квіточка-самоквіточка» за кошти міського бюджету. Це вже друге спеціалізоване авто. Разом обидві машини перевозитимуть 30 дітей за раз. Враховуючи, що центр сьогодні відвідує 77 дітей, нове авто – велика допомога у розв'язанні транспортних проблем. Пріоритет для нас – це є, в першу чергу, соціально значимі категорії. І діти, которые уже в жизни имеют определенные особенности, определенные проблемы, здесь чувствуют вот то внимание, ту заботу, которой они нуждаются. А завершення капітального ремонту центр чекав вже давно, враховуючи, що навіть під час проведення ремонтних робіт «Квіточка-самоквіточка» не припиняла роботу ані на день. У нас відремонтували повністю весь наш центр. І дах, і поверхи, встановлено підйомник, за допомогою якого ми будемо наших діточок доправляти з першого поверху на другий, з другого на перший. У нас зроблений пандус, у нас зроблено все для того, щоб було комфортно для діточок. Про роботу центру краще за все скажуть ті, хто його відвідує, тобто батьки дітей з особливими потребами. Ребенку нравится. Он никуда не хочет так особо контактировать, а здесь ему понравилось, он уходить не хочет. Міський голова Олександр Сінкевич проінспектував оновлений центр. За його словами, межі досконалості не існує. Але в тих умовах, що були, результат більш, ніж вдалий. Це вже новий уровень, нова планка, яку ми ставимо, і в дальнішому все, что будет, должно быть не хуже этого. А здесь, на самом деле, благодаря бюджетному финансированию, благодаря меценатам, которые приняли участие в восстановлении этого заведения, просто класс, здесь хорошо. Дмитро Тьосов, Руслан Чернялі, СМСН. Олег Кравченко, Андрій Толстяк, Сергій Жуков та Євген Меркулов – чотири інспектори патрульної поліції, що отримали подяки від голови Миколаївської облдержадміністрації Олексія Савченка та обласної влади. За що саме, знає Дмитро Тьосов. Патрульні Олег Кравченко та Андрій Толстяк довели, що можуть боротися з корупцією та захистити городян. Це слова губернатора Олексія Савченка. Також голова Миколаївської обласної державної адміністрації підкреслив, що особисто познайомився з Сергієм Жучковим та Євгеном Меркуловим, і його вразило, як вони виконують свою роботу. Зокрема, мова на зустрічі губернатора з поліцейськими йшла і про затримання на підпитку за кермом власного авто депутата обласної влади Сергія Чмиря. Олексій Савченко підкреслив, що такий випадок в області вперше. Це зразець. Я не знаю, як в інших областях, але наша область, по цьому прикладу, ми поки що перші. Хто затримав, хто довів і хто доведе цю справу до логічного кінця. Олексій Савченко наголосив, що патрульна поліція Миколаївщини сьогодні зразок того, як треба стояти на сторожі інтересів суспільства. І разом ми будемо будувати українську соборну самостійну державу. Слава Україні! Героям слава! Що ж до Сергія Чмиря, то його долю вирішить розслідування та суд. Втім, Олексій Савченко наголосив, що керувати державним підприємством ця людина не буде. Достатньо підстав, щоб цей керівник був відсторонений від посади, але там спочатку з ним треба розірвати контракт, тобто є такі певні юридичні обставини. А приємна новина для поліціянтів – цього року обласна влада знайшла можливість виділити правоохоронцям квартири. Так, мало, але це лише початок, наголосив губернатор. В цьому році сказав дві. Дві. Ну важко, але ми зробимо це. І буде інша програма ще, по якій ми окремо надамо можливість, і вони отримують гроші. Дмитро Тьосов, Павло Ткаченко, МСН.
Міський департамент ЖКГ займатиметься моніторингом цінової політики щодо вартості товарів, робіт та послуг, які потенційно перевищують суму 50 тисяч гривень. Йдеться про публічні закупівлі органами місцевої влади. Про це стало відомо під час засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та благоустрою міста. Під час засідання постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності та благоустрою міста 28 лютого розглядали звернення депутатів міської ради Олександра Рєпіна та Євгена Римаря з питання моніторингу цінової політики в департаменті ЖКГ. Як пояснив Олександр Рєпін, згідно з законом про публічні закупівлі, всі тендери проводять через електронну систему «Прозоро». Проте існує поняття «дотендерні пороги». Якщо сума договору складатиме менше зазначених сум – 200 тысяч для товаров и послуг и 1,5 миллиона для робіт, тоді замовники, это все департаменты, все исполнители бюджета, повинні дотримуватись принципів здійснення публічних закупівель. Тому Олександр Рєпін та Євген Римарь внесли на розгляд членів комісії свою пропозицію. Рекомендувати департаменту ЖКХ, в частности, з метою додержання принципів закону України про публічні закупівлі, створити робочу групу в департаменті ЖКХ з моніторингу вартості товарів, робіт та послуг, що потенційно перевищують 50 тисяч. Члени комісії проголосували за цю пропозицію. Крім того, вони розглянули звернення мешканок гуртожитку на вулиці Курортна, 11, щодо надання інформації про розподіл приміщення на першому поверсі цього гуртожитку. Жінки претендують на ці кімнати для поліпшення житлових умов, проте це житло начебто вже віддали в користування іншим особам. Натомість в міському квартирному відділі повідомили, що ніяких ордерів не видавали. Заявниці також стверджують, що наразі приміщення не житлові. Діло в тому, що на даний момент там ніхто не проживає. Депутати доручили розібратися в цьому питанні директору КП «Гуртожиток» Євгену Павловичу. Марина Михайловська, Наталя Паламарчук, Руслан Черняль, СМСН. У галереї на Спаській 45 відкрилася виставка одного з найцікавіших миколаївських художників Олексія Маркітана. За це заплачено ниркою. Таку назву має виставка. Тож чи дійсно художнику довелося заплатити органом за натхнення? Дивіться в нашому сюжеті. Перше, на що звертають увагу відвідувачі виставки – це на незвичну назву. Хоча мистецтвознавець Олександра Філоненко натякає, що і назва, і роботи – це частина однієї великої постмодерністської гри. Але, як нам стало відомо, нирку Олексію Маркітану дійсно видалили. Тільки ось наскільки це стало причиною натхнення художника, нехай залишиться загадкою. У картинах митця кожен прочитає щось своє. Наскільки обізнаний глядач, наскільки родований, здатний грати в ці постмодерні ігри, від цього залежить, що він зможе прочитати і розшифрувати, розповідає Олександра Філоненко. Тут уж хто як прочитає. Ну, оскільки це постмодерністське іскусство, воно як слоєний пірог, напіхано смислами, їх так багато, що вони становяться вже в якійсь степені безсмисленними, плюс все залежить від інтерпретатора. Если интерпретатор что-то знает о барочной живописи, ему будет интереснее это смотреть. Если не знает, ну, совсем другое восприятие будет. Кто-то знает, что, например, вот это вот классическое изображение Робинзона Крузо из старинных книжек. Тот прочитает, что это Робинзон Крузо. Фактически ілюстрація. Ці полотна не вийде переглянути швидко. Їх треба детально вивчати, адже вони насичені метафоричністю, символами. Тому будьте обережні. Постмодернізм може, по суті, завести в глибокі нетрі, вибратися з яких буде непросто. Як би провокація, провокативне таке, неопределенное изображение, которое провоцирует зрителя прочитать тот или иной смысл, который как знак Ярошхара, такой есть в психологии. Что-то такое подобное, применяя прием. Марина Михайловська, Олег Гордій, Павло Ткаченко, МСН. Яскравого вам та незвичного нового тижня життя. До зустрічі і щасти! Если вы говорите, что счастье нельзя купить, то вы никогда не покупали щенка или котенка. Британский зоолог Джеральд Даррелл.
Найцікавішу та найкориснішу весняну інформацію програма «5 хвилин» вже готова розповісти своїм глядачам. Я Наталя Глябова. Другий день березня зірки радять займатися своїм будинком і господарством, прибирати, очищати свою оселю. Зазирнемо у небесну канцелярію. Овни, ви відчуєте цікаві моменти, про які не зможете забути. Зірки обіцяють самотнім пригоди, а закоханим – романтику. Тельці, нарешті ви зрозумієте справжню природу людського спілкування. До цього ви були в змозі робити все на свій розсуд, але з часом ви стаєте старше і ваші цінності змінюються. Близнюки, день може принести непогані плоди ваших зусиль. Саме зараз у вас з'явиться шанс отримати те, про що мріють і загадують під дзвін келихів. Раки, якщо у вас є що захищати, не соромтеся відстоювати свою точку зору. Пам'ятайте, що те, що у вас є права, будьте пильні. Леви, якщо ви мали прийняти рішення, повідомте про це сьогодні. Вашу ділову хватку оцінять гідні люди. Діви, цілком імовірно, що саме цього дня з вас можуть запитати звіт про виконану роботу. Ви маєте бути в повній готовності. Терези, ви стоїте на роздоріжжі. З одного боку, ви хочете задовільнити свої душевні потреби, а з іншого – не втратити ті ділові шанси, які надає вам життя. Обирайте обережніше. Скорпіони, вам доведеться постаратися блиснути відчуттям гумору, когось зачарувати і раптово зірвати оплески. Стрільці, якщо у вас в оточенні є терези або близнюки, скооперуйтеся, ваш тандем принесе значно більше результатів. Козероги, постарайтеся перечекати цей період у тиші і спокою. Вам не варто витрачати гроші. Економія – найкраща тактика. Водолії, скористайтеся тим зарядом бадьорості, який у вас є зараз. Цілком імовірно, що зовсім скоро ви помітите значні зрушення у справі, якою займаєтеся. Рибам не варто робити так, щоб вашу фігуру помітили. Чим скромніше ви поводитимесь, тим менше шишок наб'єте. Друге березня – маріамний. Він закінчує період зимових весільних тижнів та вважається відповідним для ворожіння. Дівчата виходили на вулицю і дивилися, якщо йде жінка, значить та, яка ворожить, заміж цьому року вийде. На Федора і Маріамну помічали, яка погода в цей день, така вона буде і влітку. Яскравий місяць ввечері обіцяв хороший врожай взагалі, а дощ – звіжжя льону. 2 березня 1983 року в Великобританії компанії Philips, Sony і Polygram продемонстрували перший в світі компакт-диск. Для того часу новина була справжньою сенсацією. А у нас погода! Другого вересня очікується хмарна погода, без опадів. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 2-4, в день 8-11 справжнього весняного тепла. Тиск 758 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 90%, імовірність опадів 11%. Ніколи не кладіть свою ранкову каву вчорашні сумні спогади. Кладіть лише цукор сьогоднішніх радісних надій. До завтра!